Як стати жінкою на всі 100? Як встигнути бути дружиною, мамою, господинею одночасно? Як організувати себе і свою родину? На ці питання шукаємо відповіді у програмі «Мама без вихідних». Вітаю вас, дорогі жінки! З вами Світлана Гончарова. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як приготуватись до Різдва і Нового року без турбот і поспіху. Зимові свята, мабуть, найочікуваніша пора для наших дітей, але думаю, що не помилюся, якщо скажу, що для нас, жінок, приготування до Нового року і Різдва часто перетворюється на випробування на міцність. Але особисто мені не хотілося, щоб ви, дорогі жінки, цей передсвятковий час перебували у стресі і були обтяжені купою проблем, пов'язаних з приготуванням до свят. Я хочу, щоб думка про Різдво і Новий рік окрилювала вас і надихала. Тому я дам вам декілька практичних порад, як приготуватись до свят дійсно без турбот. Прямо зараз візьміть, будь ласка, записник чи аркуш паперу, ручку і занотуйте кроки, які я запропоную вам зробити. До речі, звичка одразу записувати важливі речі і складати списки дуже допоможе вам у приготуванні до свят. Отже, практикуємо її прямо зараз. По-перше, давайте запам'ятаємо простий принцип, який є основою організації життя родини. І зимові свята не є виключенням. Для того, щоб вам було легше його запам'ятати, я склала коротеньку абревіатуру «ССС». Просто 3 літери «С», які увібрали в себе всю суть. Ось як це розшифровується. Перше «С» – це сили. І фізичні, і духовні, і моральні. Сили нам, безперечно, необхідні для того, щоб запланувати і організувати таке масштабне святкування. Друга «С» – це стосунки в родині, які мають обов'язково покращуватись завдяки нашим зусиллям по організації свят. Бо якщо в родині немає близькості і любові, для чого нам гарно прикрашений дім і смачна їжа на столі? І третє «С» – це ставлення до життєвих ситуацій, які інколи можуть складатися не зовсім відповідно до наших планів. Саме позитивне ставлення до обставин допоможе нам у кожній ситуації побачити можливості і подарунки від Бога, який може використати на добре будь-які життєві обставини. Тож пам'ятаємо – сили, стосунки, ставлення. Якщо з ними у вас все буде добре, то ваші зимові свята перевершать всі ваші очікування. Але як саме це може допомогти нам? Давайте придивимось до цих 3 «С» пильніше. Сили. На жаль, це саме той ресурс, якого катастрофічно не вистачає жінкам. І особливо під Новий рік. Ми звикли настільки вичерпувати себе фізично і емоційно, піклуючись про рідних і близьких, що джерело наших сил дуже часто давно вже спорожніло. Але якщо ми самі порожні, то що ми можемо віддати нашим рідним? Чи зможуть радіти зимовим святам діти і чоловік поряд з виснаженою, сердитою, втомленою і змарнілою мамою? Повірте мені, якщо ви не в дусі, якщо вам погано, то буде погано і всій вашій родині. Тому попіклуйтесь найперше про себе. Чи ви знаєте, яка найнеобхідніша прикраса новорічного столу, як казав персонаж відомого мультфільму? Ні, це не телевізор. Це радісна і сяюча мама, дружина, господиня. Саме тому вам так необхідно берегти сили в процесі приготування до Різдва і Нового року. Нам треба час від часу зупиняти себе і давати собі перепочити. Якщо ви самі будете сповнені сил, то зможете більше віддати своїм родинам. Що може допомогти нам уникнути виснаження на шляху приготування до свят? Як не дивно, це банальне планування. Якщо ви заздалегідь продумаєте і запишете, що, як, коли і де вам треба зробити для організації ваших свят і для самого святкування, то вам 100% буде легше з усім справитись і морально, і фізично. Тому, дорогі жінки, попіклуйтесь про себе, почніть планувати і записувати. Зміниш себе – зміниш свою родину. Зміниш родину – зміниш світ. В ефірі програма «Мама без вихідних». Ось які списки я вам раджу скласти для успішного планування зимових свят. Перше.
список ваших очікувань від Різдва і Нового року. Подумайте і запишіть, як саме ваша родина хоче провести ці святкові дні. Де ви плануєте побувати? Що б ви хотіли б встигнути зробити і кого відвідати? Подумайте про це заздалегідь. Друге. Складіть детальний список подарунків. Запишіть, кому і що ви хочете подарувати, де саме можна придбати ці речі, скільки вони можуть коштувати. Завдяки цьому списку ви гарантовано зекономите і час, і гроші, і нерви. Третє. Сплануйте святкове меню. Подумайте про те, скільки святкових столів вам буде необхідно накривати і коли саме. Що саме ви плануєте приготувати? Скільки можуть коштувати продукти до святкового столу? Коли саме можна починати купувати ці продукти, щоб уникнути святкового підвищення цін? Запишіть все це, і ви відчуєте неймовірне полегшення, бо у вас все вже буде під контролем. Четверте. Склавши всі попередні списки, ви зможете створити святковий бюджет вашої родини. А це допоможе вам уникнути додаткових витрат і навіть організувати гарне святкування на обмежені кошти, якщо це необхідно. І п'яте. Обов'язково не забудьте про список, як приготувати до зимових свят себе. Чи бувало у вас так, що квартира гарно прикрашена, на столі апетитні страви, на порозі гості, а сама ви в старому халаті з брудною головою і зовсім без святкового настрою? Знайома картина? Так ось, цього року ми з вами не потрапимо в цю пастку. Напишіть детальний список того, що вам необхідно вчасно зробити для себе. Може, треба поновити гардероб чи підстригтися. А може, просто як слід виспатись і провести час з Богом? Приготуйте себе до свят і фізично, і духовно. Це того варте. Якщо ви будете сяяти і випромінювати любов і радість, то зможете подарувати вашій родині справжнє свято. А для цього прямо сьогодні починаємо планувати свята і складати списки. Це допоможе нам зберегти сили і від всього серця послужити нашим родинам. І наостанок, найцікавіший аспект планування. Коли ви заздалегідь обмірковуєте ваші плани, ви перестаєте плисти за течією. Планування допомагає вам шукати Божої волі для кожної події вашого життя. Ви починаєте питати Бога про те, що Він хоче для вас і вашої родини. А Бог, звісно, скеровує вас. Тому плануємо з Божою допомогою. Наша друга основа порядка, друге наше С – це стосунки в родині. Я вважаю, що радісне і повне родинного затишку свято краще, ніж ідеально сплановане і проведене. Погодьтесь, на свята нам треба організувати не лише речі, але й найближчих людей. А де люди, і особливо діти, там буде багато несподіванок і змін планів, правда? Тому давайте слідкувати за тим, щоб всі наші зусилля з організації найкращого свята року допомагали нам будувати добрі стосунки в родині, а не руйнували їх. Тому забудемо про перфекціонізм і приділимо нашим дітям і чоловікам трошки більше уваги, ніж святковому меню і ялинковим прикрасам. Вчимося любити свій дім і себе в ролі жінки разом з програмою «Мама без вихідних». Згуртуванню родини перед Різдвом і Новим роком дуже допоможе спільне планування свят. Складіть списки ваших очікувань від Різдва і Нового року. Коли ви складете перелік ваших власних побажань до свят, влаштуйте сімейну раду і розпитайте дітей і чоловіка, як саме хотіли б відсвяткувати Різдво і Новий рік вони. Запишіть їх побажання. А потім всі разом складіть із ваших особистих бажань спільну картину святкування. Повірте, ви зможете спланувати таке свято, щоб задовільнити потреби всіх членів родини. Просто подумайте і поговоріть про це заздалегідь. Коли ви узгодите ваші плани на зимові свята, обов'язково запишіть всі потрібні дати в календар і щоденники. Найкращий засіб виконати задумане – це вирішити, коли і де ви цим займетесь. І ще одна порада, яка допоможе вам зміцнити стосунки в родині завдяки зимовим святам. Залучайте дітей і чоловіка до святкових приготувань. Просіть їх про допомогу. Це дасть вам можливість перепочити і встигнути більше, а для ваших близьких це буде гарна нагода зробити свій внесок в родинне свято.
Але що зробити, щоб нам допомагали? Для того, щоб отримати допомогу, треба зробити три прості речі. Перше – скласти чіткий перелік конкретних справ, які б ви хотіли делегувати іншим. Друге – сформулювати чемне і зрозуміле прохання до конкретного помічника. І третє – попросити про допомогу і попросити неодноразово. Справа в тому, що коли ми самі чітко розуміємо, яка допомога нам потрібна, нам легко розділити роботу на невеличкі частинки, які нашим помічникам буде легко і просто виконати. Коли ми просимо чемно, а не скаржимося, звинувачуємо, як це, на жаль, буває часто, то потенційному помічникові легко погодитись, бо ми просимо, а не вимагаємо. Коли ми не вважаємо вищим своєї гідності попросити про допомогу знову і знову, поки нас не почують, ми будемо частіше цю допомогу отримувати. Пам'ятайте слова Христа – просіть і дасться вам. І останнє про помічників. Шукайте Божої допомоги. Я вірю, що Бог близький до нас в кожній сфері нашого життя. Я вірю, що Він готовий надати нам своє ведення і поміч навіть у плануванні святкового меню чи покупок. Кожний дрібний домашній обов'язок стає значущим і важливим, коли ми виконуємо його з любов'ю до Бога і своєї родини. Тому просіть Божої допомоги і ведення, коли плануєте ці зимові свята. Бог зможе наповнити їх справжньою радістю, миром і сенсом. І третя наша основа порядку, і остання наше «С» – це наше ставлення до обставин, які нас оточують. Якщо ми вміємо бачити можливості в будь-яких обставинах і сприймати їх позитивно, то наші зимові свята гарантовано будуть наповнені радістю і задоволенням. В Біблії є дивовижні слова, що люблячим Бога все допомагає на добре. Саме про це нам треба пам'ятати, коли щось виходить з-під контролю і відбувається не так, як ми планували. Все встигнути неможливо. Встигаємо головне. Програма «Мама без вихідних». Ось що може допомогти вам відрегулювати своє ставлення і зробити його позитивним. Завжди, у будь-якій ситуації, питайте себе, що я можу зробити, щоб покращити цю ситуацію? Які прямо зараз у мене є можливості? У вас не дуже багато грошей для святкування зимових свят? Виходьте із своїх можливостей, шукайте шляхи розважитись безкоштовно, даруйте подарунки, зроблені своїми руками, вигадайте прості страви для святкового столу і будьте вдячними за те, що у вас є, замість того, щоб плакати за тим, чого нема. Ви запланували родинну поїздку на Новий рік, але діти захворіли. Не скаржтеся, краще пошукайте ідеї і можливості для створення атмосфери свята вдома в тих обставинах, які є. Дякуйте Богові, що ви можете бути поряд з вашими дітками. І вам, і дітям буде легше і приємніше, якщо ваше серце буде сповнене миром і вдячністю, ніж гіркотою і наріканнями. Якщо ви прикладете зусилля до того, щоб свідомо відрегулювати ваше ставлення і налаштуватись на позитив, то ви самі здивуєтесь, як багато можливостей ви зможете знайти в кожній ситуації свого життя. Тоді всі події стануть для вас подарунками від Бога і відкритими дверима до нових можливостей. Давайте будемо гнучкими, вдячними і позитивними, готуючись до Нового року та Різдва. Тому, коли прийде час святкувати, не звертайте увагу на те, що пішло не так, як ви планували. Не нервуйте і не псуйте настрій ні собі, ні вашим близьким людям. Розслабтесь і приймайте все, що буде відбуватись, із цікавістю, оптимізмом і вдячністю. Ми не можемо контролювати всі обставини свого життя, але ми завжди можемо контролювати себе і своє ставлення до ситуації. В цьому наша відповідальність перед Богом і людьми, і наш привілей. Сили, стосунки, ставлення. Запам'ятайте ці прості слова. Вони гарантовано допоможуть вам навести лад вашій родині і без турботи приготуватись до Різдва і Нового року. Для того, щоб втілити ці основи порядку в своєму житті, прямо сьогодні починайте планувати майбутні свята. Складіть списки і плануйте святкові справи. Організуйте сімейну раду і домовтесь про сценарій ваших свят. Просіть про допомогу близьких людей і Бога. І щоб не трапилось, сприймайте обставини як подарунок від Бога. Шукайте можливості, будьте оптимістками.
Дякую вам за увагу, дорогі жінки, і бажаю підготуватись до Нового року і Різдва без поспіху і турбот. Будьте серцем вашої родини і наповнюйте ваш дім порядком і любов'ю. Нехай Бог благословить вас і сповнить ці свята для вас радістю та миром. Ідемо маленькими кроками до великих змін у наших родинах. І сподіваємося, що сьогоднішня програма допомогла вам зробити цей крок. Автор та ведуча програми «Мама без вихідних» Світлана Гончарова.